говорили щойно з радницею голови Асоціації міст України пані Оксаною Продан про ті тендери, так, які на місцях до таких скандалів в інфопросторі доводять. І хочеться почути вашу думку стосовно заяви і Давида Арахамії, що місцевим чиновникам він говорив припинити витрачати кошти на другорядні речі, про те, що на такому офіційному рівні може бути таке, що заборонять певні витрати. Що думаєте ви з цього приводу? Що обговорюється в кулуарах, в яких ви спілкуєтесь? Так? І взагалі, як вам ця історія з тендерами в часі війни? Очевидно, що коли просто йде екзистенційна війна, війна просто за наше існування, то бачити всі ці витрати на барабани, на серіали, на стадіони, музеї і іншу якусь не абсолютно незрозумілу історію, це не те, що дивно, це злочинно. Єдине, я хотів би звернути вашу увагу, знаєте, риба гниє з голови. І коли ми чуємо заяви центральної влади, там «Слуги народу», значить, про те, що дивіться, там які погане місцеве самоврядування, яке там не туди витрачає кошти, так вибачте, а хто їм показав приклад? А хто почав витрачати гроші на барабани, серіали? Хто почав витрачати гроші на тротуари? Одеська область, будь ласка, постанова Кабміну про подолання наслідків збройної агресії Російської Федерації. Що по Одеській області, на що виділені кошти? На заміну тротуарів в місті Ізмаїл. Місто Ізмаїл – це найзахідніше місто Одеської області, на кордоні з Румунією, яке там, слава Богу, русня до якого взагалі не дійшла. То, про що ми взагалі говоримо? Яке подолання наслідків? То центральна влада показала приклад, а місцева, на жаль, деяка підхопила цю хвилю і почали також на це витрачати кошти. Я буквально тиждень тому був на засіданні Одеської міської ради. Ви знаєте, що зараз Одесу дуже сильно атакують. І звертався до депутатів, що не витрачайте гроші на сквери, як вони запланували, на якусь гранітну плітку, на інші абсолютно непотрібні речі. А витрачайте гроші на дрони, антидрони, на РЕП, на допомогу. Тим більше є Одеська ТРО, є інші частини, є морська піхота, базована в Одесі. Давайте допомагати, є військово-морські сили, давайте їм допомагати, а не витрачати бозна на що. Тому підхід такий, безумовно, маємо витрачати саме головне на військо, вибачайте. Але при цьому, що дуже важливо, це має бути абсолютно по всій вертикалі. Тобто починає і приклад має показувати центральна влада. До речі, добре, що ви згадали про центральну владу і про вертикаль. Ви вже згадали про серіали, і вже є реакція Горбунова, який мав знімати серіал про Поворознюка, як прототип використав цього персонажа, і 33 мільйони, каже, брати не буде. Але ви знаєте, що мене найбільше в цій його заяві дивує, що чоловік взагалі не зрозумів, про що взагалі ця вся історія. Історія ж не про те, що не треба знімати фільми, та їх треба знімати, чи не треба розвивати нашу культуру, історію, та їх треба знімати. Але справа в тому, на що йдуть ці державні кошти, на оці якісь примітивні жарти, ні про що, тобто це не є культура і не є історія. Які відомі тільки про Вову і там знаменита там ті фрази, абсолютно. Тобто одна справа, якщо мені скажуть сьогодні, ви знаєте, нам дуже потрібно патріотичне кіно, потрібно. І нам потрібно зняти про наших героїв, які захищають нас. Потрібно. Але в той же момент кажуть, а давайте ще знімемо комедію якусь, ще знімемо, бо знаєш що. Так а на що ми будемо на це витрачати кошти? Може, в нас все-таки перемогти нам потрібно? Тут історія в тому, що, власне, Микола має на увазі, що не Горбунов виграв би хтось інший цей тендер. Просто суть в тому, що його пропонує держава в такому випадку, і будь-хто міг би знімати це кіно, і коли людина відмовляється, бо думає, що це історія в тому, що це саме вона виграла, ні, а не в тому державі. Ні, це історія про те, що людина думала, що вона буде витрачати державні кошти на фільм «Ідея», яку він вважає є класною. І він не розумів, що не йде питання у тому, що треба для цього якісь донорські кошти залучати. Просто для чого залучати донорські кошти на такий паскудний серіал, який ні про що. Тобто виходить так, що люди мають задонатити, так, якісь, можливо, фаната Горбунова, мають задонатити кошти йому, щоб він зняв цей примітивний серіал, так, але він не розуміє, що люди не хочуть цих серіалів, їм не потрібен цей низькосортний гумор.
Ну, звичайно, коли на голову падають ракети, як кожен день в Одесі і в багатьох інших містах, то, звичайно, не про це. Я, до речі, хотів два слова додати. Дивіться, я там дуже активно займаюся питаннями захисту прав військовослужбовців. І от ми там добивались повернення тридцятки, взагалі доплат. І нам на все говорять, в нас нема грошей додати пораненим, в нас нема грошей додати тим, в нас нема грошей додати цим, в нас нема грошей. Ну слухайте, ну так не може бути, що значить на військовослужбовців ЗСУ грошей нема, на військовослужбовців Нацгвардії грошей нема, на барабани, на серіали гроші є. Ну це ніхто не може зрозуміти, це ніхто не прийме. Ну це ж реальне, ну ми живемо в реальній країні. Мільйони людей пов'язані з тими, хто на фронті. Це їхні родини, найближчі родичі. І як це пояснити можна? Ну ніхто не може цього просто збагнути. І як пояснити, коли сьогодні ми бачимо статтю «Політика», яка каже, що там Росія в Китаї збільшила в рази придбання дронів, а Україна зменшила в рази. Да, слава Богу, нам є підтримка західних партнерів. Ну але ж як так може бути? Ну це ж ми ж не виграємо війну таким чином. А це саме головне. Без виграної війни що нам? Барабани, серіали, тротуари і сквери. Ну що ми будемо в них робити? І чи будемо там ми? А ще скільки тендерів ми не бачимо, і скільки речей відбувається за спинами неофіційно, десь вилами по воді писано, так, щоб народ не бачив. А «Енергоатом»? «Енергоатом» – це ось тендер, який, правда, вже відмінили після розголосу. А якщо б не було розголосу? Значить, «Енергоатом» зібрався купити 10 електробусів для того, щоб довозити їхніх співробітників на роботу за 730 тисяч доларів кожен. Тобто сумарно 10 електробусів за 7 мільйонів 300 тисяч доларів. Це що взагалі? Це божевілля? Це що? Це Роллс-Ройси? Ну що це має їхати за 730 тисяч доларів? Що це має бути за бус? Та найміть якісь компанії, що у нас нема вже що, як довести людей до атомної електростанції. Та скільки ж треба там вкрасти, щоб купити за 730 тисяч доларів один бус? Ну це просто, а скільки ми цього просто не бачимо, не знаємо, скільки такого купили, це просто жах. Пане Олексій, ще коротке запитання, а як ви взагалі нардепи, вони збираються якось ініціювати перегляд тих коштів, можливо, після цього всього скандалу, там ж наче як півмільярда гривень мало виділятися на 53 серіали загалом, які мали відзняти, в тому числі «Інгулець». Куди зараз планують ці кошти скерувати, і чи взагалі депутати зараз будуть ініціювати якісь зміни їхнього цільового призначення? Так, ми подали депутатські запити. Дивіться, ці гроші є в державному бюджеті України, тому ми їх там нікуди прибрати не можемо. Але ми говоримо про те, що не треба витрачати на цю дурню. Ну, тобто давайте в державному бюджеті направляти на військо і інші речі. Тому ми зараз зробили депутатське звернення щодо цього, звертаємось. Тут є дуже тонкий момент, який якраз я на початку не сказав, коли от зараз нам центральна влада, показуючи це все, і от говорячи, дивіться, на що ці погані місцеві влади витрачають кошти. Вони під цим соусом хочуть забрати кошти в місцевого самоврядування. Є така вже ідея, що а давайте заберемо ПДФО, тобто це податок на доходи фізичних осіб, давайте заберемо їх в місцевої влади на центральну владу, а от тут центральна влада розбереться. Це дуже погана історія, це про централізацію, це про знищення демократії. Тому що ми бачимо, що центральна влада, на жаль, страждає тими самими хворобами, як ми вже з вами проговорили. І тому історія, що давайте заберемо в місцевих, це тільки призведе до того, що місцеве самоврядування зникне. І в нас буде повністю, ми втратимо і цю децентралізацію, яка насправді себе дуже круто показала. Я вам дуже дякую. Пане Олексій, ще цікавить дуже коротку реакцію ваших колег, тому що ми розуміємо, що там є певні активісти, люди, які працюють, і ви кажете, активно захищаєте права військовослужбовців і так далі. Але якщо зробити акцент на людях, які мають вагу в прийнятті рішень, як вони взагалі в цій всій історії з керуванням бюджетними коштами, є реакція в парламенті ваших колег, не лише від вашої фракції загалом? Бачите якесь таке воз'єднання? З воз'єднанням в нас не дуже добре, чесно кажучи, але мені здається, що реакція суспільства і таке обурення суспільства багатьох протверезіло.
І ми бачимо, що зараз вже багато хто, ну, зрозуміло, що так не можна.